В ефірі «Поділля-центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вітаємо вас! Далі коротко про таке. Покладання вінків та квітів з нагоди 74-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відбулося сьогодні у Хмельницькому. 58 крадіжок велосипедів з початку року скоєно у Хмельницькому. 70 спортсменів Хмельниччини змагалися на чемпіонаті міста з настільного тенісу. Покладання вінків та квітів з нагоди 74-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відбулося сьогодні у Хмельницькому. На військовому кладовищі обласного центру містяни, військові та посадовці поклали квіти до пам'ятників та меморіалів слави. Деталі у сюжеті Андрія Гуменного. Під музику, без промов посадовців, містяни вшанували героїв на військовому кладовищі. Ветеран Другої світової війни Василь Попик згадує своє перебування у німецьких лагерях. Був в німецьких лагерях як остарбайтер. Мене освободила армія і по возрасту я підходив до мобілізованих. 26-й рік – це останній рік мобілізації в Радянському Союзі. Візьміть від нас сукерочку, дякую вам. Ми ж вам дякуючи вам. Дякую вам. Ветеран каже, що закінчити школу в ті часи було високим досягненням. Я служив в ракетній часті, так як я вважався дуже грамотний, бо до війни я кончив 10 класів, а тоді це було великим достиженням. То мене взяли в ракетну частину, і «Катюша» колись називали. Служив, як служили тисячі тоді. Учасниця заходу Ольга Нагорчинська ділиться своєю історією, як знайшли зниклого безвісти її діда. Мій дід, він загинув в 44-му році, і така в нас була історія. Прийшла звістка, що пропав безвісті. Через років десь 20 наш односельчанин поїхав відпочивати в Німіру і побачив його, третій записано, отак от теж на меморіалі слави, що записаний третій, і сказав бабці. Друга світова війна торкнулася всієї країни. По кожному дворі плакало загиблих. У учасниці покладання Зої Буцяховської у цій війні загинув дід. Завдяки цим молодим людям, які тут поховані, і ми живемо, наші діти, онуки. Мій дід Гордуков загинув в 44-му році. Мама моя з своїми сестрами і братами залишились сиротами. Вона все життя оплакувала батька. Для мене цей день дуже, ну це можливо, це не просто свято, це самий важливий день в моєму житті. Покладання відбулося на декількох локаціях Хмельницького. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини «Поділля-центр». У занедбаному стані знаходиться меморіал на місці колишнього концтабору «Шталах-355», що на території військової частини Хмельницького мікрорайону Ракове. Про це каже голова Ради ветеранів 19-ї ракетної дивізії у Хмельницькому Віктор Черниш. Хто відповідає за монумент та коли нададуть гроші на його відбудову, дізнавалась Анна Чесановська. Це меморіал пам'яті жертв нацизму. Знаходиться він на території військової частини мікрорайону Ракове. Тут з січня 1992 року до листопада 1993 функціонував концтабір «Шталах-355», де перебувало та було закатовано 65 тисяч військовополонених. Серед них українці та євреї, розповідає голова Ради ветеранів 19-ї ракетної дивізії Віктор Черниш. Сьогодні на місці колишнього концтабору стоїть меморіал пам'яті жертв нацизму. Ми звертаємо увагу на те, що в занедбаному стані. Ми не можемо за свій рахунок це зробити. Ми живемо тільки за счет членських внесків. Ми звертались постійно, звертали увагу на це. Тут була адміністрація міської влади. Приїжджали, план був зроблений. Можу продемонструвати. Все було согласовано. Бачите, от. Але на сьогоднішній день, це 17-й рік, на жаль, нічого не зроблено.
У 2016 році розроблявся історико-архітектурний опорний план Хмельницького, каже заступник директора з охорони культурної спадщини Хмельницького обласного методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. За його словами, тоді ж відбулось обстеження території, де знаходиться меморіал. Він знаходиться на території військової частини і, в принципі, повинен бути в них і на балансі. Ось. Хоча в 2010 році відділом охорони пам'яток було заключено охоронний договір з Хмельницькою міською радою. І підготовлена облікова документація, паспорти, акти технічного стану було підписано, нам було тоді допуск зроблено, і ми оглядали ці братські могили. Відповідно до пам'ятку охоронного законодавства та закону України про поховання та поховальну справу, історичні пам'ятки, в тому числі братські могили, відносяться до комунальної форми власності, додає Сергій Шпаковський. Наразі меморіал пам'яті жертв нацизму перебуває на балансі муніципалітету, пояснює начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. Власне, даний об'єкт є пам'яткою історії місцевого значення, і він знаходиться на балансі, очевидно, Міністерства оборони України, оскільки знаходиться на території військової частини. Відносно звернення військової частини до міської ради про поліпшення, ну, особисто я не володію такою ситуацією, чи було таке офіційне звернення, чи, можливо, усне звернення. Ну, але згідно бюджетного кодексу, міська рада не може витрачати кошти на об'єкти, які не знаходяться на балансі муніципалітету. Анна Чесановська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. П'ятдесят 58 крадіжок велосипедів з початку року зафіксовано у обласному центрі. Про це розповіла старший інспектор моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Найбільше крадіжок зафіксовано у центрі міста – 23. 20 викрадень велосипедів розслідує Зарічанський відділ поліції. Ще 20 крадіжок скоєно у південно-західному мікрорайоні міста. Більшість крадіжок, розповідає голова громадської організації велосипедистів Хмельницького «Критична маса» Віталій Поліщук, трапляється через безпечність власників двоколісних. Більшість крадіжок трапляються, от йшов просто по вулиці і побачив, що велосипед стоїть не пристібнутий ні тросом, ні замком. І злочинець просто бере на нього, сідає і їде. За словами Віталія Поліщука, за дорогими велосипедами злодії можуть стежити. Злочинець проходить по вулиці і в один і той самий час бачить, що стоїть велосипед. Неважливо, пристібнутий чи не пристібнутий. Наступний день він прийде в той самий час, але підготовлений з кусачками, якщо трос ненадійний, і перекусить просто цей трос і забере велосипед. Для охорони велосипедів на вулиці Віталій Поліщук радить використовувати надійні замки. Краще всього використовувати, якщо ви вже залишаєте велосипед на вулиці, найнадійніший тип замків – це юлок. Його можна розпиляти, але перекусити кусачками його неможливо. Тому серед всіх варіантів саме цей замок найкращий. Найдорожче в велосипеді – це рама і колеса. Тому для максимальної надійності потрібно мати два юлока і причепляти колесо також до рами – задні до рами і передні до рами. Тому потрібно два замка. За словами Віталія Поліщука, велосипеди часто викрадають з гаражів, під'їздів та комор. Так трапилося і з власником двоколісного ціною у 30 тисяч гривень Андрієм Журбою. Велосипед викрали із замкненої комори під квартирою на вулиці Озерній. Його вкрали біля ліфта, ну, комора біля ліфта. Вона була закрита на замок, замок не навісний, обичний англійський замок врізний. Він просто був відкритий. Андрій Журба переконаний, злодії знали, що у нього дорогий велосипед. Думаю, що було сплановано, тому що в цьому році я ще цей велосипед свій не доставав. І думаю, що його вже, як сказати, пасли там ще з восени. Восени він би його все одно нікуди не спнув, а навесні, якраз коли розпочався сезон, то вони вже знали, куди його дівати. Як правило, каже Людмила Берестовська, злодії покидають місце злочину на викраденому велосипеді. Розслідуємо всі дані провадження. Вони трапляються, тому що громадяни залишають свої велосипеди без захисту. Поліцейські радять залишати транспортні засоби або в полі зору відеокамер, або під наглядом охоронців торгівельних закладів. Також радимо їздити на велосипедах подвоє, щоб один хтось міг контролювати їх. Найефективніший засіб вберегти свій двоколісний велосипед – це зберігати його в квартирі або під надійним замком. Радимо пристьогувати його.
За словами старшого інспектора моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмили Берестовської, правоохоронці розкривають кожну п'яту крадіжку велосипедів. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр. 70 спортсменів Хмельниччини змагалися у відкритому чемпіонаті міста Хмельницький з настільного тенісу серед юнаків та дівчат. Змагання відбулися у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3, що по вулиці Спортивна, 16. Більше бачив наш кореспондент Андрій Гуменний. У змагання взяли участь спортсмени із 5 міст Хмельницької області, а саме Хмельницького, Красилова, Славути, Ізяслава і Старокостянтинова. Змагаються спортсмени різних вікових груп, починаючи з 2000 і до 2009 року народження і молодші, розповідає секретар Федерації настільного тенісу міста Хмельницький Микола Ярошенко. Сьогодні представлені різні вікові категорії спортсменів. Зараз грають 2007-2008 рік юнаки і дівчата. Андрій Несенчук займається настільним тенісом вже 8 місяців. І це його перша перемога. Я хотів спробувати, на що я здатний, і от я вже тут і граю на змаганнях. Я ще ніколи не перемагав перше місце, і от така, так вийшло, що я всіх виграв і став на перше місце. Андрій Несенчук каже, що до цих змагань готувався ретельно. Я качаю ноги, віджимаюся. Ще стою, в мене є вдома стіл, ще стою і відпрацьовую праву руку і ліву. Хмельничанка Марта перед змаганнями каже, що хвилюється. Зараз тривога, страх, бо зараз дуже тяжка гра. І це адреналін, коли ти граєш, це... і дуже приємно за те, що саме ти виконуєш цю роботу. Учасниця змагань Марта Доронська каже, що настільний теніс розвинув у неї силу волі. Силу волі і силу духу. Наприклад, от я до настільного тенісу я дуже багато плакала, чесно. Я всього боялась, але з настільним тенісом я почала більше якось тримати себе в руках. За результатами змагань буде сформована команда, яка виступить на чемпіонаті області з настільного тенісу, який відбудеться 18-19 травня у місті Красилів. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини Поділля. Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!